Дуже прикро, коли ми сьогодні бачимо отаку картину, як ви бачите. В 2010 році рухівці на чолі з Половецьким осередком зібрались і привели прилеглу територію до пам'ятного знака жертвам Голодомору. І самий пам'ятний знак привели до певного порядку. І була домовленість з сільським головою, що і надалі, кожний рік, кожний раз місцеве самоврядування буде проводити тут заходи по очищенню цих хащ, оцього сміття. Але, на превеликий жаль, ми сьогодні бачимо отаку картину, як все, знову ж таки, засмічено і заросло. Якби не рухівський осередок в Половецькому, який не прийшов до цього часу і не зібрав те сміття, то ми би і не змогли дійти до пам'ятного знака. Прикро і дуже шкода. Скажіть, будь ласка, мені відомо, що рухівці кілька років тому вже прибирали тут територію, і, зокрема, і дошка встановлена рухівцем. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. У 2010 році ми започаткували таку традицію, що будемо кожний рік в селах району проводити заходи по дню пам'яті, вшануванню пам'яті жертвам Голодомору і політичних репресій. Тому осередок в Половецькому запросив руху взяти участь у тому, щоб прибрати біля цього пам'ятного знака і окультурити тут територію. Два тижні ми працювали з вилами, з лопатами, з сокирами, викорчовували пеньки, вирізали гілля, вивозили сміття, збирали і робили сюди доріжку, щоб можна було пройти. Була домовленість з сільським головою, що і надалі буде місцеве самоврядування буде підтримувати порядок і культуру, будуть встановлені смітники для того, щоб люди мали куди виносити сміття з могил. Але, на превеликий жаль, ми сьогодні бачимо, що це нічого не зроблено, що знову ж такий самий безлад і море сміття.